Привіт! Сьогодні мова піде про новий, а точніше добре забутий старий стиль скелелазіння. Я впевнений, що ті, хто дивляться мій канал, хоча б раз потрапляли на відео White Boys про крек-клаймінг, або ж лазіння по тріщинам. Цей стиль найбільш притаманний вуличному лазінню, бо камінь має властивість тріскатися, і туди можна засунути свої руки, ноги та іноді навіть голови. Але в той же час хлопці з White Boys давно почали вводити даний стиль в широкі маси, створюючи штучні тріщини, ставлячи дві пласкі поверхні паралельно одна одній та фіксуючи до різних поверхонь на скеледромах та вдома. Нарешті до нас в Київ заїхали підходящі для цього зачепи, і на скеледромі Гіперіон вже накрутили тестову трасу, яка також є трасою місяця. Сам пролаз не дуже складний, ніяких заморочок, просто тріщина знизу доверху. Сегменти невеликі, щоб кожен міг спробувати себе в цьому. Що ж, почнемо з самого початку. Ще до того, як почати лазити, варто взяти рулон тейпу або ж медичного пластиря і добре перемотати свої руки. Туторіали, як це робити, ви можете знайти в інтернеті, бо я сам робив це вперше і вийшло наполовину. Показуємо результатик. Одна рука доволі добре обмотана, інша ж натиралася об поверхні і в результаті довелося перемотувати наново. Так, ну і поки я тут підходжу до тріщини, розкажу вам трішки про саму трасу. Перший і третій сегмент однакові шириною трошки більше, ніж мій кулак, якщо його поставити просто рівно, не висовуючи костяшку великого пальця, тому було трошки незручно триматись руками. Тоді як центральна секція просто під звичайний хенджем, що таке хенджем я розкажу пізніше, але трималася вона доволі легко. І от я вже починаю лізти цей нижній момент, відразу відпадаю після 3 рухів, бо розумію, що це взагалі не так просто, як це виглядає на відео. В той же час болять руки, трошки натирається, бо я ще на даному моменті не перев'язав свою другу руку. І найбільша проблема у мене виникла з ногами. Пізніше я трошки зрозумів, як все ж таки тримати руку, як на ній вставати. Почав робити декілька рухів на руках, але як тільки треба вставити ногу всередину, відразу нічого не виходить. Тут уже мене страхує Діма, бо тренер підійшов і сказав, що з автостраховкою лізти цю трасу не рекомендується, так як нога може застрягнути в тріщині, тоді як руки відпадуть і автостраховка почне спускати. В результаті ти опинишся просто в положенні догори дригом, а ноги все ще будуть в тріщині, їх буде проблемно діставати. Як я вже і казав, ця секція шириною під кулак, його треба просто поставити горизонтально, розтиснути між двома поверхнями, а далі вже вставляти ноги, і отут починаються проблеми. Ноги у мене просто з'їжджають по тріщині вниз. Кілька разів я помучав нижню секцію та вирішив все ж спробувати центральну. Вона, як виявилось, була доволі легка. Звісно, треба ще практикуватися, щоб впевнено її лазити, але в цілому по техніці я, мабуть, знав найбільше про цей сегмент. Руки потрібно вставити відкритою долоною в тріщину, а потім зафіксувати, засунувши великий палець між долоною та поверхнею тріщини. Після чого верхні 4 пальці опускаються на ту ж саму поверхню і створюється дуже хороший тиск, що по силі, яку можна згенерувати, це можна прирівняти до хорошої ручки на болдері. Ноги ж слід просто провернути в бік, засунути якомога більше носочка всередину і провернути ногу в центр до самої тріщини. Чим більше коліно до центру, тим легше рухатися далі і тим міцніше стоять ноги. Отут уже видно, в принципі, що я стою повністю в тріщині, не використовую сторонні зачепи, навіть переставляю руки і ноги, нога стоїть дуже впевнено. Отак, що навіть я упав в сторону, нога все ще лишилась в тріщині. Це друга секція дуже зручна для цього. Підліз спробувати третю, розумію, що вона також під кулак, як і перша. І в принципі можна це все потренувати знизу, тому кажу, давайте мене спускайте, я вже тут налазився. В той же час мій друг Рома вже почав лізти нижній сегмент, він доволі спокійно взявся руками, теж було важко триматися, але все-таки він зміг це зробити, і тут він ставить ноги і у нього все тримає. Навіть так, що його відпустились руки, але ногами він лишився в тріщині і ноги його втримали. Це було дуже цікаво і показало, що все ж таки впливає техніка, а не розмір стопи, так як стопа у нього все-таки трошки вуща за мою, на розмір менша. І треба зажимати ногу не просто сподіваючись на ширину стопи, а по діагоналі її повертати між двома поверхнями і зажимати між середньою та зовнішньою стороною стопи дві поверхні. Тоді буде хороший тиск і на ногах можна добряче стояти, от в принципі як зараз. Ну, надихнувшись прикладом Роми, я вирішив зробити ще кілька спроб, потренувати ці рухи
Як бачите, на руках я доволі спокійно підлажу, але як тільки варто переставити ногу з мізера в тріщину, відразу починаю відпадати від стінки і починаються труднощі. Тут треба відхилити корпус назад від самої тріщини, щоб поставити другу ногу зверху. А так виходить, що я дуже розтягнутий, майже вишу на руках, бо з ніг не можу нічого видавити. Треба ще явно підучити техніку та звикнути терпіти ці положення, бо вони не дуже приємні. Ось тут добре показово видно, як у мене нога повністю може провалитися в тріщину, якщо її не розпирати в сторону. Що ж, я явно не був готовий до таких складнощів з даним пролазом, але це був дуже цікавий досвід. І я обов'язково спробую тріщини, коли вони з'являться в Фанатіку на болдері. Має бути дуже цікаво. А з вами ми побачимося в наступних відео. Не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. До зустрічі!